Юхиме, привіт. Тільки що завершилося тренування, перше тренування під керівництвом нового тренера. Які от перші враження? Перші враження позитивні. Тренер дуже сподобався одразу з перших хвилин, як він все пояснював, як він дав нам зрозуміти, що він у нас дуже вірить та дуже хоче розкрити наш потенціал та вивести команду на інший рівень. Матчі з Барселоною вже завтра. Всі ми розуміємо, що неможливо щось змінити, тож як будете діяти завтра? Ну, в якому сенсі неможливо нічого? Неможливо, що тренер не може внести свої певні корективи, тому що замало часу. Ну, якщо щось кардинально міняти, то так не може, але може нам указати на слабкі місця опонента та нам допомогти їми скористатися. По першому тренуванню вже плюс-мінус зрозумілі вимоги тренера? Також у вас був відеоаналіз перед цим? Так, він одразу пояснив, що він плюс-мінус хоче та яку саме модель гри він буде будувати. І ця модель нам сподобалась, всі хлопці дуже раді та насамперед щасливі від того, що ми будемо мати змогу грати у той футбол, який нам подобається. Бачимо також, що дуже чудова атмосфера в команді. Чи так це? Так, ти права. І ще б хотіла запитати, всі ми побачили, що після тренування ти залишився разом із новим головним тренером на полі. Про що йшла розмова, що він тобі казав? Він показав мені Азі, там один момент з гри, який він хоче бачити, і сказав, що ще поговорить та покаже нам це після. Дякую тобі і бажаю завтра успіхів.